Всім. Вітання всім. Багато хто роздумує про те, як дійти до барбершопу або підстригтися в домашніх умовах. Ще напередодні карантину я замовив собі цілий набір на AliExpress. Це ножиці і розчісочка. Зараз я спробую привести в порядок ось оце от. Цю окладисту бороду. Спочатку треба буде трошки підкоротити і вивести лінії, бо тут все було чисто. Це можна зробити в домашніх умовах, тому я стрижуся вдома. Хештег стрижуся вдома. Спочатку це все треба розчісувати. Найпростіша частина – це вуса. Вуса регулюються прямими ножицями. Приблизно ось так. Так само інший бік. Зверху. Вони дуже пишні стали. Тому, як варіант, їх треба пройти ось цими ножицями. Так само з цього боку. Все зайве вичісується. Тепер з цього боку треба вивести лінію і підкрутити. Це, звісно, не барбершоп, але в домашніх умовах. Особливо, якщо маска не налізає на бороду, а голитися повністю не хочеться. Чим не варіант?
вуса. Борода трошки підрівнялися, але це ще не все. Звичайний станочок. З тих, які називають одноразовими, хоча ними можна голитися декілька разів. Просто станочок. Обов'язково в холодну воду. І тепер зголюємо ту частину, яка нам не потрібна. Промиваємо. Так, можна було б сюди трошки додати пінки чи ще чогось. Але ну, не обов'язково. Цю сторону поламу без пінки, цю з пінкою. Подивимося, яка різниця, чи є вона взагалі. Як почистити ось так, зворотній бік. Раз і почистили. Бачите? Вже набагато краще, ніж було. Цей бік з пінкою. У мене якраз є пінка чорна. Трохи води. Трохи чорної пінки. Проблема з пінкою в чому? В тому, що її треба буде потім змивати. Борода буде мокрою. Але я так вважаю, що різниці ніякої. Ну, майже. Тут ще треба буде змивати повністю. Тут вже чисто. Тут більше подразнення, ніж тут, ніж на суху. Від подразнення якийсь свій звичайний засіб. Для чутливої шкіри.
Обов'язково. Тепер, що робити з цією частиною і з низом? Ну, низ можна, в принципі, не чіпати. Туди зараз ніхто не заглядатиме. Трошки-трошки підкоригувати його. Але знову ж таки без пінки. Треба обробити, щоб не було подразу. Так, залишається сама борода. Вона вже така велика. Я хотів відпустити її таку шикарну. Але поки що ні. Дивимося, що можна зробити. Ну, по-перше, обрізати все, що виділяється. Це можна зробити просто ножицями. Подивитись, де що вилізло. І прибрати зайве. Можна взагалі перейти на варіант тактична ворітка, така от акуратна. Мабуть, так і зроблю. Можна було ще тут підголити трошки, щоб вивести її на рівень з цим. Так буде, мабуть, охайніше.
фон вирішив тут трошки пострибати. Практично. Так само, аби вона була менш цупкою. Робимо цими ножицями. Зайве, все зайве виходить, вичісується. Так само підрівнюємо. Повністю зробити, як під накладку, звісно, не вийде, але відчуйте різницю. Щодо вух, обережно ножицями можна підрізати зайве волосся, яке там вже накопичилося. Вкладаємо бороду. Тут, в принципі, і вкладати нема чого, але... Аби згадати, як це в барбершопі.
що вилізло. Знову рівняємо. Звісно, тримером та під накладку це все робиться на раз-два. Але